Доброго дня, шановні аграрії! З вами сьогодні я, Тимофій, і розповім вам про такі цінні добрива, як суперфосфати. Обіцяю, буде цікаво та пізнавально. Суперфосфат є відомою та перевіреною маркою фосфорних добрив. Варто нагадати, що історія виробництва простого суперфосфату у світі розпочалась ще з середини 19 століття. Перший прототип був розроблений одразу після формування відомого закону мінімуму Лібіха. Для нас, компанії Макош, суперфосфат Макош з мікроелементами виготовляє компанія Лювена. Це завод з більш ніж 100-річною історією, адже будівництво цього заводу розпочато ще в 1907 році. А виробництво перших добрив – з 1914-го. За класичною схемою, сировиною для виготовлення фосфорних добрив є природні фосфатні руди – апатити та фосфорити. Головною складовою їх є кальцій-фосфат та фтор-апатит. Апатити – це вивержені породи кристалічної будови, а фосфорити ж мають осадове походження. Виробництво фосфорних добрив включає в себе наступні етапи. Перше – це розмелювання фосфоритів до фосфоритного борошна. Наступне – це розкладання фосфоритів завдяки січанній або ортофосфорній кислоті, внаслідок чого отримуємо водорозчинні добрива – простий та подвійний суперфосфат. Наступне – це визрівання добрив. Воно триває близько 2-3 тижнів. І заключним етапом є грануляція та фасування готового продукту. Фосфор у цьому добриві добре розчинний у воді, мінімум 90% сполук фосфору. А це означає значну універсальність і широкі можливості застосування. Крім фосфору, суперфосфат Макош з мікроелементами бором та цинком також містить кальцій і сірку. Численні досліди, проведені як в Україні, так і за кордоном, однозначно вказують на позитивний вплив сірки на урожайність, яке міститься в даному добриві. При застосуванні суперфосфату Макош з мікроелементами перед посівом систематичне вивільнення сульфатів з гранул добрив не призведе до швидкого вимивання сульфатіонів, однак забезпечить добре підживлення сіркою аж до кінця вегетації. Також наш суперфосфат додатково збагачений бором та цинком, яких є по 200 грамів на кожних 100 кг добрива. Застосування цих мікроелементів шляхом внесення в ґрунт дає моментальний ефект, адже цинк підвищує стійкість рослин до несприятливих умов, як високих, так і низьких температур, підсилює засвоєння фосфору, сприяє утворенню та накопиченню цукрів, амінокислот та ферментів. Бор є надзвичайно важливим на ранніх етапах вегетації рослин, адже він сприяє розвитку кореневої системи, покращує еластичність тканин і безпосередньо впливає на формування плодів та насіння. Отже, відповідно сучасних умов підживлення, суперфосфат Макош з бором та цинком слід розглядати як фосфорно-сірчане добриво з мікроелементами для підживлення усіх сільськогосподарських культур. Це ефективне рішення для всіх типів ґрунтів, як для основного, так і припосівного внесення. Тож підписуйтесь на наш канал та обирайте якісні добрива саме для ваших полів.